Михайло Подоляк в нещодавньому інтерв'ю іноземному виданню заявив, що певні європейські лідери роблять велику помилку, намагаючись задобрити Путіна та закінчити вогонь. За його словами, це не допоможе закінчити війну, а лише зробить її довгостроковою. Якщо Путін побачить, що його агресія винагороджена, він, ймовірно, захоче повторити це пізніше. Подоляк додав, що західні лідери можуть неохоче визнавати свої помилки у відносинах з Росією. Вони також сподіваються якнайшвидше відновити звичайні ділові стосунки з країною, що нападає. Раніше Подоляк також згадував, що Росія все одно буде переможена у війні з Україною. Її державна модель непрактична. Коли перший солдат перетнув український кордон, Російська імперія одразу підписала собі смертний вирок. Перша причина, за словами Подоляка, це закінчення російської нафтової ери. Це призвело до ембарго та заморожування Північного потоку-2. Друга причина – економічна ізоляція, яка приведе до нових 90-х. Росія, пише Подоляк, може мати великі ресурси, але навіть з таким запасом міцності економіка починає скорочуватися. Ще одна причина неминучої поразки Росії – повна втрата її міжнародного статусу. Також Подоляк нещодавно відвідав звільнений від російських військ район Херсонської області. Про це він сказав у відео, опублікованому в Твіттер, в якому говорив, що перебуває в зруйнованому селі за 3-4 кілометра від російських військ. Я сказав, що ми обов'язково відіб'ємо Херсонську, Запорізьку, Луганську та Донецькі області. Про це навіть не йдеться. Наші хлопці, які тут, щиро хочуть це зробити. Ви все робите правильно, нам потрібна лише конкретна артилерія для ефективного використання. І хлопці все зроблять, впевнений представник ОПУ. На його думку, саме так можна незалежно завершити цю війну, повністю розгромивши Росію на полі бою. Війни продовжують у громадській думці. Добре відомий ефект згуртування навколо прапора, хоча природа та щирість цього заперечуються. Це зменшує очікувати, що становлення українського суспільства до будь-яких ймовірних компромісів, особливо до територіальних поступок, посилюватиметься. Останні опитування в Україні багато в чому підтверджують це. Але опитування додає важливі деталі та нюанси. Ті, хто найбільше постраждав від війни внаслідок переміщення і отже найбільше стурбовані своєю безпосередньою безпекою та благополуччям, швидше за все підтримують негайне припинення вогню. Яскраво виражені також регіональні та гендерні відмінності. Російське вторгнення в Україну перетворилося на затяжну війну. Наразі більшість українців повідомляють соціологам, телефонуючи на мобільні телефони, що вони не хочуть відмовлятися від територій заради миру. Але чітка меншість українців, які найбільше постраждали від війни, дотримуються іншої думки.